Я вітаю вас, шановні пані та панове. Давно я не боявся виходити в ефір, чесно. Боюся не тому, що в мене в гостях мій побратим і товариш по сцені Володимир Ращук. Я тебе вітаю, Володя. А тому, що останнім часом у тебе було стільки інтерв'ю, я пробував все це передивитися, і я от сижу, думаю, господи, я так добре знаю Володю Ращука, а про що ми будемо говорити, коли з ним переговорили? Скажи мені, будь ласка, ти коли був просто актором, просто Національного театру імені Лесі Українки, в тебе було стільки інтерв'ю, як коли ти став військовим? Ні. По-перше, в мене не було стільки інтерв'ю, а по-друге, в мене не було стільки нагород і відзнак за те, що я робив на культурному фронті. Це якийсь абсурд, ми вже з Вікусею, з дружиною жартували. Кажу, 17 років в театрі. Двічі подавали на заслуженого актора. Через те, що, мабуть, регіонал в нас був директор, да? От, щось постійно ходило не так. А тут за рік війни, Вікуся підбивала, до речі, цей список, каже, ти вже 6 місяців на нулі, ти вже молодший лейтенант, ветеран, ордіноносець, маєш там нагородну зброю, 6-7 вже відзнак. Ти міг би уявити собі, що в тебе таке в житті буде. Я кажу, в принципі, і не йшов я в тому напрямку, щоб в мене таке по-військовому було. Але, мабуть, щось зробили ми правильно. Ти знаєш, я дивлюся на твою усмішку, слухаю твою мелодійну українську мову і розумію, що пацан із Маріуполя, який грав зі мною разом у виставі Мина Мазайло в Театрі особистості. І я пам'ятаю, як ти грав дядька Тараса, і ти казав, та їх українізація – це спосіб виявити нас, всіх українців, а потім взяти і всіх разом знищити. Скажи мені, будь ласка, оцей от войовничий етап українізації, на твою думку, є способом уже для того, щоб виявити не українців, а всю ту гидоту, яка є навколо нас, яка продовжує скидати координати, яка продовжує наводити на блокпости, на розташування військових і на все інше? Мені здається, рівень нашої українізації досить залишається локальним, лояльним, толерантним і м'якеньким. Тому що, коли твій ворог Федераша, то, ну, і ти розумієш, яка мова ворожа. І все, що було, всі проблеми, багато сторіч в нас саме через них. І якщо ми зараз не будемо на державному рівні через всі спецслужби знищувати все неукраїнське, переслідувати, робити дискомфорт російськомовним. Я просто зараз перед студією постояв, а вся молодь російською лепече. Я не знаю, у нас, ти знаєш, на каналі ні. Дуже багато, ну, може, хто це говорить. Да. Це, я бачу, як багато людей попереходили, причому ті, від кого я не чекав. Ті, які раніше підсміювалися з мене, що я все життя розмовляю українською, хоча у мене з українською кров'ю в організмі взагалі проблеми великі. Так? Так, і учився я, в русській школі. Хоча от я спеціально не полінився, вчора заліз у Вікіпедію, подивився, звідки ж вони Ращуки взялися, так? Ти ніколи не дивився? Значить, ти є в двох варіантах – Ращук і Рощук. І найбільше твоїх родичів – це волиняки і поляки. Поляки, так. І поляки, так. А як Ращуків от на Донбас занесло? В мене батя далекобійник був, то і з мамою познайомився. Мама в мене взагалі бабуся, донька грецького купця. Ух ти. То вона дуже заможня була і з знатної сім'ї. А в тата прапрадід був польський пан. От. І, в принципі, біля Шаргорода. Що біля Шаргорода? В Шаргороді. Це Вінницька область, так? Вінницька область, саме так. От там, в принципі, було і пам'ясті Ращуків. І потім якось пересеклися в Маріуполі, тато з мамою. Ну, от ті промислові райони, вивози на шахти. Мій дід колись пішов продавати гриби в Мукачеві, пропав, об'явився в Єнакії. Отак, просто взяли, загребли, в теплушку закинули, і вже звідти він написав, що він живий і здоровий, так? Грибів не буде. Так, і що грибів не буде.
Коли я передивлявся історію Донбасу вже після юзівських часів, от з приходом радянської влади совєтської, я подивився, що майже 25% населення – це люди галицького походження, які туди привезені. І раптом у них всіх почали з'являтися історії о злобних бандеровцях, от которых приходилось убегать, потому что их всех пригнічували, и тут вони нарешті знайшли своє щастя. І я не думаю, що їх били по голові. Звідки з'являлася ця ініціатива? Чому так легко люди переходили в цей манкуртизм безродний? Я навіть більше скажу, що 25% галичан, а греки, азербайджани, татари, вірмени. Так. От це все інше. Там, в принципі, і московитів не має бути. Ну, хіба що переселені. Але от я чесно скажу, що вони круто і завжди робили дуже потужно це пропаганду. Там телік настільки, я перепрошую, засраний оцією всією російською штукою. Ну, а в них ми самі розуміємо, вони дуже багато грошей і дуже багато років це робили. Щоб зробити цю москальську історію. Робили. От в якісно. Чому? Якісно. Якісно. Реально якісно робили. Нехай, ну, і дійшло до того, що люди вірять в будь-яку маячню і дичину, ту, яку вони валять з екрана. Але вони настільки це організували, що вірять в це. І тому люди дивляться телевізор. Тому що робочий клас повертається з роботи. Зазвичай на прохідній він рюмашечку, дві, в пивко і ще. Доходить же, що телік, і там більше нічого не було. Футбол. Футбол. Футбол і, перепрошую, напитись. Ну, ще в Зощенка було оповідання, коли він каже, що я прийшов, і був вихідний день, я побачив мішки з вугіллям, а потім зрозумів, що це не мішки з вугіллям, це шахтарі, які ходили за самогоном. Вони просто лежать біля дороги. На жаль, це так, хоча я розумію, що робота дуже важка, страшна. Але при цьому, от дивись, був такий фільм «Залягти на дно в Брюгге». Шикарно. І всі дізналися про це містечко. Обожнюю Брюгге, фантастика, ратуша, по-моєму, 14 століття, канальчики, все здорово зроблено. Раптом всі дізналися про Маріуполь в радянський час, коли з'явився перший фільм іменно з тою секасною сценою, де побачили голу негоду. Фільм «Маленька Вера». І всі дізналися, тоді було місто Жданов. Жданов. І тоді, чи не вперше, ми почули вислів «депресивний город» по відношенню до Маріуполя. Ти народився ще в тому депресивному, чи вже були ознаки того, що в місто вкладають і воно розквітне? Дуже круте питання. Ще в депресивному. Ще за часів, коли розборки район на район, коли ми їздили. Клітки, там, дискотеки, та, бійки. Так, та, все це було. Потім, коли я зрозумів, що він надто тісний, я хочу чогось іншого, і я там почав собі робити різні зачіски, я фарбувався, танцював брейкданс, ну, коротше, був нефором, потім скінхедом, ким я тільки не був в Маріуполі. Але мені постійно хотілося проти течії. Ну і в певний час сестра, коли вже я по бандитській лінії пішов, сестра мене вчасно забрала і відправила в Київ вступати. І потім я вже, коли через півроку, до речі, цікава історія, як я вступив. Чекай, давай до Нефарі. Зараз про цікаву історію вступу розкажеш, тому що в мене теж була цікава історія. Я на вулиці зупинив дядька з вусами, кажу, де театральний інститут? Він каже, а вам зачем? Я дивлюся на нього, думаю, ти чого такий борзий? Кажу, поступати хочу. А він каже, а ви маєте бумажку на допуск до екзаменів? Ну, яку бумажку? Що ти мені? Коротше, я з ним там ледь не погиркався. Він мені потім каже, ви дуже весела молода людина. Давайте я напишу бумажку на допуск до екзамену. Так я познайомився зі своїм другим педагогом Лесем Сердюком. Прямо на вулиці, отак от пальцем в небо потрапив, розумієш? Але от... Про депресивний я не говорю. Про депресивність. От ти кажеш, бути неформалом тоді там, це можна нарватися на
банду формалів отих, да, які не любили всіх, хто пофарбував волосся, які били всіх, хто танцював брейкданс. Я розумію, що ти був здоровий дядько, але от які були взаємовідносини між неформалами і тими, от, хто гордився, що я консерваторію не кончав? З одного боку я був нефором, а з іншого боку я був спортиком. Ну, тому, в принципі, ми пацанами... Ну, плавання, боротьба. Ну і потім волейбол, важка атлетика, там, кросфіт. Але я завжди, ну, рази чотири на тиждень, якщо в тебе немає бійки, то це тиждень погано прийшов. Да. І вже коли я вступив, і через півроку я приїхав до Маріуполя, після Києва, я йду, а це десь весна, не весна, осінь, це осінь. Вже рік пройшов, все, згадав. Я йду, і він реально давить. Він сірий. От прям немає, ніби абсолютно безвихідь. Повітря не вистачає. Не вистачає. І ніби небо низьке-низьке через там заводи, через ці вихлопи всі. І немає ніяких розваг. Ти не знаєш, куди піти. Ну, тобто є там театр, є кінотеатр вже. В принципі, можна знайти щось. Але раніше ти ж так не думав. Ні. Ти знаходив собі розваги? Ну, вулиця. Побоцкатись. Це була вулиця. Так, зайти на іншу вулицю, теж побоцкатись, там ще щось. А як ти вступив, ти кажеш, цікавий? Я дуже великий конкурс був того рік. І я, виходить, приходжу, здав перший іспит, другий іспит, і заходжу в метро, це, здається, між театральною і Золотими воротами, там є переходи, да, чотири ескалатори. Є страшна, от саме час пік. Я заходжу, а там люди, пінгвіни йдуть, і я от тільки наступаю на цей ескалатор, і бачу просто тьма людей. І вони всі рухаються отак. І я бачу, що одна людина через них всіх біжить, рухається вперед. І я зрозумів, в Києві тільки так, оце я. І мене це так надихнуло, і оце моє кредо було до сих пір. Якщо ти серед цієї маси можеш отак, то тоді ти будеш. Ні, ну, слухай, це ми всі проходили. Я пам'ятаю, коли дуже їсти хотілося, я в трубі на Хрещатику грав пісні Розенбаума «Машина времени», коли я побачив в тому кінці труби, що йдуть двоє моїх педагогів, матінко моя, я посередині пісні заткнув гітару, втікав, тому що, не дай Бог, думаю, побачать, це ж соромно, але все одно Київ вже давав якісь можливості. Так, так. Київ давав. А коли ти побачив, що Маріуполь почав змінюватися, що він почав світліти? Це, здається, був чи 18-й, чи 19-й рік. От прям дуже потужно з нього почали робити столицю Донбасу. Столицю Донбасу. Зробили фантастичний парк позаду драмтеатру. Фонтан був, якого немає, він просто з землі, з плит робить цю красу. Театр привели в порядок. Ну, він завжди був, завжди в принципі, він симпатично виглядав. Але так, прям казка була. Потім довкола зробили дорогу шикарну. Набережну. Так, набережну зробили. Ну, тобто, прям в нього дуже багато. Центр шикарний був, набережна шикарна, піщаний пляж був. Розкішний, це ніби курорт, реально. Ти від'їжджаєш трішки далі, і в тебе вже прям готове. Це там саме і той пляж, на якому знаходили мертвих людей, і не було кому поховати. Я дивився на це, і це була така, знаєш, страшна фантасмагорія, і я в це не хотів вірити. Да? І більше всього не хотів вірити в те, що вони розбомбили це місто, і тоді прийшли і сказали: «Здравствуйте, ми вас освободили». І я побачив людей, які сказали: «Ура!». От які відчуття у тебе викликає, коли ти бачиш тих, хто з розбомбленого міста зустрічає з хлібом, сіллю і квітами? Ну, оці ж люди мого дуже хорошого друга здали через те, що він допомагав нашим. І він зник. Його забрали. Його немає? До тепер невідомо? Ні, все відомо. Його точно немає. Ну, кацапи його забрали через те, що він допомагав нашим. Сказали, що вбили. І як до цих людей відноситися? Я б, чесно кажучи, позбавився їх. Мені не викликає, зрозумієте, я дуже багато бачив, на жаль. Чого б дуже хотів забути.
Але от людського відношення до них стосовно Маріуполя, стосовно Бучі і всього іншого, в мене не виникає. Я не хочу, щоб вони жили. Вони не заслуговують на це. Ну, слухай, ми з тобою приблизно в один час пішли, да? Так. На другий день ми вже були там. І я теж хочу забути все те, що я бачив. Не хочу, щоб це снилося. До речі, дуже довго я не воював. Взагалі, от спав як дитина. Минулої ночі я з окопа в окоп. Знаєш, сказали, що 70 кілометрів прокопали оцю траншею зараз. У мене повне враження, що я по всій траншеї пробіг 70 кілометрів. Я воював цілу ніч, прокинувся мокрий. І я от реально думаю про всіх тих, про кого я прочитав за останні там дні. Що в Ірпіні педагогша може дозволити собі сказати, я не хочу викладати українською. Я коли це чую, знаєш, я тебе розумію. Ну, але скажімо, от уявити, зараз звільнили Маріуполь, тобі сказали, Володимир, ти військовий комендант. А от що би ти робив з цими людьми? Фільтраційні лагері. Фільтраційні одразу. Табори? І на відправку? Звісно. Ну, а ця зона не може стати одразу Україною. Вона має бути буферною. Ну, там, де люди мають доводити, що вони... Взагалі їх відношення, взагалі їх стосунки з українськими військами і з окупантами. Ну, це насправді дуже довгий процес, це десятиріччя. Але вони на це заслужили. Вони самі привели війну в Маріуполь, вони самі його здали, вони самі прийняли те, що в них немає води, немає світла, немає будівель. В них все зараз забирають, в них але нічого вони немає. В цей момент ненавидять вас, а не їх. От парадокс. Парадокс. Ну, знаєте, в нас от сім'єю, ну, тато, моя тітка, ну, вони старше таке покоління. Mm-hmm. І завжди, коли заходила мова про Україну, в них ніби несприйняття і завжди така ухмилка нездорова, що ніби... Про що ви говорите? Давай дозволю собі угадати. Володя, давай не будемо про це, давай не будемо про політику, ми будемо сваритися. До якого моменту це працювало? Працювало до війни. До війни. До війни. Як війна, от... Але були періодично, коли вони перегибали палку, давайте не будемо про це, і починали прям казати, що та, ну, це ж Зеленський, або це влада України, або цей Захід, Америка. Володя, а тоді питання, а скільки разів вони були в Києві і скільки разів вони були за кордоном? Тату багато побачив. Багато бачив. От парадокс, да? Тому що найчастіше в таких випадках відповідають, в Києві не були, за кордон ні разу не їздили, але Європа і весь світ нам не потрібен. Ну, якщо тато, ну-ну. Але інший прикол є. Він коли далекобійником їздив на Росію, оце там дороги, оце Керченський міст, оце Маща. В Білорусі, ну це ж він, ну хазяїн, ну газда прям. Все чистенько, сміття прибране, банери всі такі красиві, все. Як він з'їздив в якісь... Звідки пряники ці? На Росії. А, в Тулу? В Тулу? Да, в Тулу. І він в музей зайшов. І там пряники. І там, каже, такий заєць здоровий, з пряників зроблений. Боже, яка краса, yeah. Фотки показує. Я кажу, тато, тобі дійсно це, ну, там, цікаво. Тобто Брюссель, Амстердам, Базель, Лозана, Лондон, Париж, Бордо. Це не рахується. А от пряники, я там... Пряники. От чому? А ти знаєш, я ще можу зрозуміти по Білорусі, ну реально, всі, хто їздили, розказували, що дійсно наведений порядок, дійсно почищені ліси, дійсно є зупинки, де можна підійти, взяти дрова, розкласти вогнище, зробити мангал, там все інше. Ну я не хочу рабства. Я не хочу назад туди, розумієш? Mm-hmm. Я не хочу кожного ранку вставати і бити поклони портрету конкретної людини, яка вибивала з людей кров. Звідки оця от потреба в сильної руки? Небажання думати. Небажання думати?
небажання думати, небажання брати відповідальність. Небажання приймати рішення. Тобто, якщо Володя вставав тут в 8 ранку, встигав погуляти своєю японовидною собакою, да, і треба бігти спочатку десь щось поозвучувати, далі репетиція в театрі, далі пішов перекусив, далі зйомки у якомусь серіалі, там, ну, ввечері вистава, приходиш додому, падаєш, але ти знаєш, що ти заробив там. Більшості людей так не потрібно. Вони люблять встати в 8, піти на завод і в 6 прийти, щоб по-людськи. Розумієш? От, да, от в чому проблема. Саме так. І мені, до речі, ви круто перерахували це все. Мені буквально вчора побратим каже: слухай, ти стільки всього встигав? От я думав, що я багато роблю, але мені здавалося, що я нічого не зробив. А дивлячись на тебе, то я просто сидів на місці. Я кажу, а я більше тобі скажу. Я приходжу додому після цього насиченого дня, і я кожен раз себе караю, що я десь там профілонив і недостатньо багато зробив. Ти знаєш, твій командир Петро Кузик, коли сидів тут, він сказав, що йому дуже шкода, що ти воюєш. Так. Він сказав, що більше всього він хотів би, щоб талановитий хлопець Володя Рощук займався театром, кіно, телебаченням, інтерв'ю. Чим завгодно, тільки не війною. Він каже, що ти супервоїн. Він каже, що ти все вмієш, ти одночасно робиш кілька речей. Каже, тут відстрілюється, тут тягне пораненого побратима, але ти пішов. Я пішов. А скільки людей не пішло? І більше мене цікавить та частина, яка поїхала. От вони зараз починають вертатися. Чесно, я руки ховаю за спину, тому що чешуться. Коли я чую, да слушайте, та пізно, ну що ви починаєте? Ви всі тут радикалізувались. Головне, щоб чоловік був хороший. У мене вже не діє, вже головне, щоб чоловік був хороший. Чересчур ліберальні, так? Да? Ага. Ага. І ти сказав, що от оці от дрібні проблеми. Ти думаєш про те, що у тебе побратим в госпіталі, а в когось проблеми, бо скло тріснуло на телефоні, і він носиться з тим. От наскільки ти переоцінив життя, починаючи з того, коли тобі довелося побачити, як мені там кишки по винограднику, там розірвані тіла і все інше? В принципі, я і до війни намагався мінімалізувати нагнітання проблем. Ну, те, що нема грошей, це не питання, Боженька дасть обов'язково, ми все робимо для того. Немає здоров'я, це вже гірше, треба, значить, це вирішувати питання. Але слава Богу, що всі живі, і це найбільше, і ти зранку прокинувся. Це найбільша нагорода, яка є. Зараз це помножилося, я не знаю, на X20, тому що дійсно, якщо є людина, будь-які проблеми і питання можна вирішити. І от навіть тут, повертаючись, там донька йде, там я там, не знаю, набрала вагу або ще щось. Я кажу, моя ласточка, ти прокинулась зранку. Ти можеш рот закрити, щоб не їсти? Так, зроби це просто. Це не є проблема. Радій, тому що в тебе є. Да. І, до речі, ти унікальна. І такої, як ти, більше не існує. Знаєш, колись Людмила Марківна Гурченко сказала, що її улюблена дієта – це французька дієта, яка називається «сежу-не-жрамши». От «сежу-не-жрамши» – це єдина дієта, яка працює. Це раптом цей момент. Прилітають якісь психологи, які кажуть, ви ідіот, треба ходити на сеанси, платити по $300 за годину, ми вам розкажемо, де ваші ті психологічні проблеми, що ви заїдаєте ваш психологічний стан. Людину добра, вас би туди, от на годинку, я би побачив, що би ти про це потім заговорила. От давай зараз поговоримо про туди. А скільки, як ти приїхав з Бахмута? Ну, вже 2 місяці. 2 місяці. Ви зараз на полігоні, так. Ви допомагаєте готувати 4-му батальйону. Там ми свій все. Готуємо, і 4-й, і 3-й. Так, так. Сила свободи, там хлопці тренуються, очі горять, іноді стримувати треба. Коли Петро був тут, він сказав, що доцільно буде утримувати Бахмут до тих пір, поки там буде де ховатися.
Зараз москалі почали займатися саме цим – ліквідацією місць, де ще можна ховатися. Майже кожен день авіанальоти, майже кожен день арта. Головна задача – збільшити розруху серед висоток. Що зараз в Бахмуті і як довго ще хлопці зможуть десь ховатися? Ну, наскільки мені відомо, що плюс-мінус, я не знаю, наскільки це коректно казати в умовах війни, але все стабільно. Стабільно? Так. Да. Фігово стабільно. Ну, мабуть. Ні, ну, я тішуся, коли Кузик каже, ми їм стільки насипали, що вони два тижні не вилазили взагалі. Так є. Да? Вони, так є. Вони бояться. Так є. Я от скажу одне розуміння, яке в нас є і є у вищого керівництва. Те, що відійти з Бахмута, ну, по-перше, це принцип. По-друге, нам в будь-якому разі його треба буде повертати. А тримаючи навіть там, де немає що тримати. У мене є досвід Сєвєродонецький. Знаходили, копали під будинки, бліндажі робили. Ну, тобто, все одно знаходили, де сховатися. І от нам стратегічно важливо, бо при наступі ми все одно втратимо більше. Я розумію. І в них інженерка і саперка дуже потужна. Це теж треба розуміти. А вони мінують все. І минують ні на які конвенції, ні на що вони не звертають уваги. Абсолютно безбожні. Починаючи від лепестків, закінчуючи саморобочками, звісно, розтяжками, звісно, і всім іншим. І там в них, як вони називаються, ці ізобретателі, да, які кулібіни та які шаманять таке, очі вилазять. Рівень жорстокості, просто враження, що вони вигадували взагалі питки. Слухай, а ти, от коли йдеш туди, так, в їх бік, скажімо, от ти розумієш, що в будь-який момент десь може бути лісочка. От як ви навчились тим боротися? Я скажу чому, тому що у мене двох побратимів на запорізькому напрямку в таку відселену хатку поставили. Вони, каже, вони насміялись так, вони вирішили на всякий випадок сигналізацію зробити. Понатягували дроти кругом і кришок понавішували з кастрюль. Каже, посеред ночі йшов селянинник, ціпанувся за той дріт, воно як почало звініти. Він каже, впав в землю, врився, і вони його підняти не могли. Каже, людина труситься, думав, що вже розірває його. Як ви? Ну, в принципі, маєте і де. Саперне відділення, звісно. Але, от, наприклад, коли вони випускають дистанційно ліпістки, а якраз по території, де ми маємо просуватися, немає такої кількості, там, я не знаю, троп, да, щоб викидати для розмінування. Ми пускаємо гусеничну техніку. Вона, ні, ну воно там побухало. Да, вона просто проїжджає, і ми по цьому сліду там вже далі йдемо. То на техніці ми доїжджаємо до пункту, а там вже обережненько. От на рахунок того, що таке бути воїном і наскільки до цього ставиться держава. От я дуже радий, що вчора проголосувала Верховна Рада за те, щоб повернути доплати 30 тисяч гривень. Знаєш, тому що вже хлопці говорили, їх би сюди всіх хоча б на годину напередок, тоді би закінчилися розмови про те, що не потрібні доплати, і про те, що УБД будуть давати всього на 2 роки. Тобто як це? От скажи мені, будь ласка, твої стосунки з тим, що наскільки ти рахуєшся воїном там, наскільки ти зіткнувся з цією дебільною бюрократичною системою, що проходять хлопці в цьому плані, очікуючи то те саме УБД. УБД – це учасник бойових дій, для тих, хто не знає. Насправді, коли ми там, то все просто і чесно. Ну, тобто, там немає, я ж кажу, полутонів ніяких. Там реалії наші, там немає зради серед своїх, там виконуємо задачу. Коли повертаєшся сюди, то вляпуєшся в якусь реалію, яка робить якийсь певний когнитивний дисонанс. Інша реальність. Інша реальність. Тому що там ти очікував, що тебе тут зустрінуть як героя. Ти йдеш по формі, на тебе інколи дивляться. Блін, нащо вони всі понапялювали? Пантеоняють. Так. Потім
з точки зору держави, УБД на 2 роки. Квартири мають давати, черга – не дочекаєшся. Ділянки мають давати – нічого не дають. На початку вони давали і 30 тисяч, і зарплату, і з 19 років можеш записуватися, і карту хоч не собаку оформлюй. Зараз тільки з 27 років. Тридцятку забрати, карту тільки на себе. В мене ж була ситуація, коли так сталося, що я отримав поранення в Сіверсько-Донецьку. І мене записали як пораненого. Але я залишився на позиціях з пораненням. І ще 2 тижні там був. А потім, коли мене комбат вивіз, я приїхав в частину, мене кажуть, а де ти був, де твоя довідка 100? Довідку, яку ти маєш отримувати по пораненню. Так. Я кажу, немає, бо я був на позиції. Ти що, герой, бля? Це в частині. І я тут розумію, що щось не так відбувається. І потім я потрапив в СЗЧ, по типу самостійне залишення частини. За оці 2 тижні прогулу, скажімо так. Я чуть-чуть не дезертир. Дезертир, так. Да. Ага. І потім я ще довго, це було службове розслідування, ДБР і все інше. В цей момент проплати? Нічого я не отримав. 8 місяців. Це все. От. Я поїхав в Бахмут вже. Я 101 день був в Бахмуті. І Вікуся каже, а грошей так і нема. Я кажу, ну ти мій бахмутський волонтер. І от тільки в лютому я вперше отримав гроші. Ні, ну розумієш, це воїн Володимир Рощук, у якого як у воїна брали купу інтерв'ю. Це воїн-герой, про якого знає Україна, якого вже впізнає в обличчя. А який-небудь Іван Петренко, на? Якого призвали там із села Великі Запределівці, перепрошую, так? Якого ніхто не знає. От йому цей шлях пройти, скаржиться постійно. Скаржаться і виступають, і роблять заяви на камеру. І будуть розчарування, будуть зламані судьби. Тому що, що держава раптом не почне робити в підтримку своєї армії, а ми маємо в будь-якому стати мілітарною країною, люди не будуть йти просто. А скажи мені, будь ласка, чому так сталося? Тому що від Києва бої посунулись? Так. І зразу стало все. Тоді, коли тут гримало, були готові нести, мої хлопці на блокпостах казали, принесли 6 банок червоної ікри, кажуть, їжте. Угу. 100%. Супер! Були готові ділитися всім, всіма буржуазними достатками, тільки виженіть звідси. Як видихнули, вони не розуміють, що ще не закінчилося. Це як не буває атеїста в окопах під огнем. Да? Тому коли пряма загроза, що в твій будинок може прилетіти, що цей мудак може зайти до тебе і в очах на твоєї дитини з тобою щось зробити. Тому ти віриш в будь-що, ти допомагаєш всім. А коли відійшло, і тут вже мирне населення, вже і комендантську годину на 12 змістили, і вже не можна їздити, і вже блокпостів немає майже. І в нічних клубах російська музика, очень даже, це просто... Це... Ну так, це, я перепрошую, ми синхронно сказали це сра, вибачте. А яке слово ще можна застосувати до цього всього? Як переключити, як їм можна? А мені 16-літній вилупок каже, а я вирос на такої музики. Я, матінко моя, куди ти виріс? До чого ти виріс? І що з нього буде? От коли хлопці таке бачать, от мені пару людей казали, що от вони себе на передовій набагато краще почувають, ніж тут. Так і є. Що каже, хочеться скласти, ну, в тебе кохана дружина, тобі хочеться бути з нею. Але от є таке, що іноді хочеться все поскладати в рюкзак, сказати, ребята, я йду туди, там, де все зрозуміло. На жаль, у мене дуже багато через це розійшлися люди. Тому що не розуміють дружини. От він повертається, в нього є своя правда. А в дружини ж своя правда. І вони не змогли далі жити. Дехто навіть пішов від чоловіка, жінка пішла, бо він не пішов воювати. Вона його вважала героєм, але він виявився героєм розмовного жанру. Почалась війна, і він забоявся і не пішов.
Ну, тобто, дуже багато зараз знищено сімей. Через те, що, от знаєте, я часто, до речі, теж про це казав, що після нуля треба 2 тижні якоїсь буферної зони, декомпресію таку, да, робити. Щоб пацани поварилися в власному соку. Кисонну камеру таку. Да? Вони, кожен розказав один одному, як він воював. А той розказав, як він воював. Дивилися кіно, якісь вистави, може концерти. Щоб вже так замахали один одного, щоб прийшли в мирне життя. Звісно. Мирними. І вони прийшли без цього грузу. Бо жінки ж, ми чекали, ми хочемо ніжності і любові. А ти прийшов мені свою війну. Мені і так тут війни забагато. І от тут одна на інше і не справляється. Знаєш, розлучення з тими, хто забоявся, я не знаю, я не правий, я завжди поважав людський страх. Страх сковує. Я бачу здоров'яків, яких от вони говорити не могли. І що ти зробиш? От він боїться. А є рівень болю. Те саме. Тебе однією кулею чіпануло в 2 місцях, розумієш? І хтось просто скрикне з зубами, хтось побачив кров, упав в обморок і лежить. Тому це одна історія. Нерозуміння людини, яка повернулася з фронту, це друга історія. Ну, кажуть, що сім'ї сиплються. Дуже страшно. Дуже страшно. І добре, і так з мужиками буде проблема. Скажи мені, от хлопці повертаються туди, наскільки вони живуть сімейними проблемами, як часто телефонують, як часто показують, що їм діти надсилають, наскільки їм це потрібно. Знаєш, тому що ми там бачимо стіну, обвішану малюнками. Ну, і в мене, блін, навіть стіна обвішана малюнками, вже до них звикли. Один раз воно зігріває душу, але мені здається, що все-таки от ця відстань, вона ніби примиряє, а потім разом бути не можуть. От чому? Там дійсно ти дивишся на фотки, бо воно заземляє. Ага. Там дзвониш, і кожен можливий варіант, там, де ти до Старлінку відписатися, що мені все добре, я тебе люблю. Але ну, ці дві особи, вони живуть різне життя. Не дивлячись, що війна і одного, і другого однакова, тільки той напередку, а та займається страшною штукою, вона чекає. В неї життя зупинилося. Вона на паузі, тільки старша. І коли він повертається, вона очікує якоїсь компенсації, що за цей час я маю щось отримати. А в нього своя біль, зрозуміло чому. І от тут вони не можуть зійтися. Одній не вистачає мудрості, а другому не вистачає отієї декомпресії, про яку саме ти казав. Так. Знаєш, сьогодні горіла наша з тобою альма-матер. Сьогодні театральний інститут, ну зараз це інститут театрального мистецтва і кінематографії, так, імені Карпенка Карого, один із корпусів на Хрещатику 52, загорілося. Мені стало страшно. Дійсно. Тому що там старі дерев'яні перекриття. Наварійне і не дай Бог. Пам'ятаєш, як ноги провалювались в підлогу, так? І заливати теж страшно. І я знаю, що на цю будівлю дуже багато претендували, і я впевнений, що від неї не відмовили. Це дуже лакомний шматок. Так. І по Києву ти чуєш, там віджали, там захопили, там продовжують будувати. Там один забудовник, корупціонер, другий, там все. І я часто чую, от повернуться хлопці спереду і будуть наводити порядок. Я з одного боку таким речам радію. А з другого, знаєш, оцей вираз, ліс рубають, тріски летять, я не хочу опинитися серед трісок. Ну і зайшли. Набили морду 10 депутатам, а ти в куточку десь там сидів. Я не хочу потрапити в те число, розумієш? Наскільки хлопці радикальні і чому кажуть, що зараз напередку іноді проводять опитування, як ви ставитесь до влади? Це взагалі фантастика. Це така дуже слизька тема. Поясню чому. Нам там здається, що тут хтось це врегулює. А виходить, ви тут,
сподівайтеся, коли ми там закінчимо, прийдемо ще і тут зробимо порядок. Ага. Ну це ж абсурд якийсь. Чому вже зараз, поки там іде війна, тут не робити цю війну з цими покидьками? Не захищати нашу культуру. У мене є шикарний досвід моєї дружини, так, яка зробила величезну роботу з театром Лесі Українки. Хоча вона там зараз не працює, але і слово російське прибрали, і Резніковича прибрали, і тепер вже всі вистави українською, і Кадочникова не грає російською. Ну тобто, а вчить українську. Ну тобто, це за її заслуг. Зараз вони збираються і роблять, як воно називається, профспілку захисту акторів. Щоб викладали в університетах про це, ну, авторське право, щоб люди знали, що є роялті, є авторські права, є багато всіх нюансів. Ну, ми по кальках Кацапі, да, працювали, а в Європі все по-іншому. По-перше, це було б вигідно державі, бо всі податки йшли. На жаль, я тобі хочу сказати, що ми навіть до кальок Кацапі не дотягували. Тому що у них якісь авторські права працюють, і вони платять. І коли, наприклад, мені за мої пісні з Росії приходили, то єдиноразова виплата була більша, ніж всієї України разом взятої. Зараз, ну от у мене 6 мюзиклів йде по Україні з моїм лібрето, я, по-моєму, отримав 10 200 гривень за рік. Хоч поділюся? Ні, розумієш, я Вікторія Білан-Ращук, дружина Володимира, вона просто, це знаєте, це я не люблю слова активістка і громадськість. Вона людина вулкан. Вона це все свідомо намагається переробити. Але ти кажеш, чого люди тут нічого не роблять, чекають, що ми повернемося і будемо щось робити. А я тобі скажу, а людям кажуть, не розхитуйте човен. Маєте єдиний марафон, їжте. А не критикуйте владу, бо буде біда. Бо це і люди нітяться, тому що ніби дійсно війна. А ти віриш в те, що війна все спише? Питання будуть. Будуть війна питання? 100%. Коли закінчується, нам же постійно потрібен ворог. Ну, ми ж не зможемо без нього. Без ворога? Ну, звісно. Ну, тому що коли закінчиться зовнішній ворог, у нас з'явиться внутрішній ворог. Його треба шукати, або він вже є на олівці? Вони скажімо, є. Якщо ти прийдеш у рідний Маріуполь, тобі принесуть зразу папірчик зі списком тих, хто працював на Казахстан? Думаю, так. Да. Твої друзі, думаю, так? Да. Думаю, так. Да. І в мене є ще сумніви, чи це люди, які не працювали. Принесли список тих, які працювали. Ох, ох, весела історія буде в підбиванні підсумків того, що ми дізналися на війні. А ми з тобою підбиваємо підсумки в нашому інтерв'ю. Ти казав, що я був наймирніша людина на планеті. Я хотів побудувати будинок, народити дітей, ще і сад посадити, будку у собаці зробити. От скажи мені, ти все це будеш робити? Хочу. Хочеш? Дуже. Хочу спокою. Хочу те, що в мене забрали, мій особистий простір. Я хочу жити своїм життям, хоча це мій вибір. І я на війну пішов свідомо, і я роблю це чесно, але це не є моя професія. Я ж кажу, я коли сюди повертаюся, мені обов'язково потрібне це заземлення. Тому я граю вистави, тому плануємо зробити концерт гуртом. Тому що це те, заради чого я жив, це було моє повітря, а зараз в мене його нема. Тоді 5 маленьких експрес-питань, які би поставили красиву крапку в цьому інтерв'ю. Якщо будинок, то де? Парадоксально, але хотів сказати в Україні, але я в Україні побудую.
Дуже хочеться в Греції. В Греції? Моя етнічна родина, і мені туди не можна було. Нічого собі. А тоді дерева? Обов'язково оливи, з плодами. З плодами. З плодами. А хлопчик, дівчинка? Обидва. І хлопчик, хлопчик, і дівчинка. Все життя в любові, аж поки смерть не розлучить вас? Тільки так. Тільки так. І побажання всій Україні. Над нашою єдністю треба обов'язково працювати. Те, що ми на початку війни зробили, ми тим самим показали те, що немає в жодній країні. Ми показали такі стали, перепрошую. Але і цим ми стали, всі зрозуміли, хто такі українці. Зараз, на жаль, ми знову розбіглися по своїх домівках. І це те, реально, наша єдність, це те, над чим ми маємо свідомо працювати. Шановні пані та панове, хай живе українська єдність зі сталевими з**ами. Це цитата Володимира Рещука. Це сказав не я. Дякую, друже, дякую, побратиме. І до зустрічі.